Дорогі друзі, ви добре знаєте, що вирок буде виносити не суддя Тінією, а вирок буде виносити президент України Янукович. Мамочка, садись, пожалуйста. І хочу сказати вам, що яким би не був вирок, моя боротьба буде продовжуватися саме так сильно і ефективно, як треба. Саме так я буду боротися за Україну, за її європейське майбутнє, за її свободу, за справедливість для людей, так, як це я робила і до сьогодення. Цей вирок, який написаний президентом Януковичем, нічого не змінить. Не в моєму житті, не в моїй боротьбі. І ще хочу звернути вашу увагу, що до сьогодення була зроблена спеціальна експертиза на звернення представників Європейського Союзу. Цю експертизу зробила Данська Гельсінська спілка і групу, яку робив експертизу відносно моєї справи, очолював пан Лінгво. Всі матеріали кримінальної справи були ретельно і уважно вивчені незалежною правозахисною організацією. Там чіткий висновок – ніякого складу злочину в моїх діях немає, порушення закону немає. І тому вирок, відповідно, який буде протирічити цьому, буде політично замовним. Слава Україні! Героям слава! Дорогі друзі, я хочу просто сказати вам дуже чітко, що жодного слова правди в тому, що зараз виголошує Кирєєв, немає. Ви знаєте, що мені з пресою протизаконно забороняють спілкуватися. Але я хочу вам сказати, що ніщо не завадить мені спілкуватися з українцями, ніщо не завадить мені спілкуватися з світом. Я хочу зараз зосередити вашу увагу на тому, що була проведена поглиблена експертиза на звернення представників Європейського Союзу. Поглиблена експертиза кримінальної справи, яка сфальшована, і вирок по якій зараз такий самий фальшивий оголошується. Такий аналіз на запит представників Європейського Союзу робила Данська Гельсінська спілка. І пан Лінгво публічно, в тому числі на зібранні всіх послів, які представляють свої держави в Україні, зробив доповідь відносно цієї кримінальної справи. Він дуже чітко сказав, що жодного порушення закону в моїх діях немає. А крім того, Данська Гельсінська спілка, яка робила незалежну експертизу цієї справи, зробила висновок, що я навіть не порушувала закон, що ця справа є політичною. Після такого висновку загальновідомої незалежної правозахисної організації, висновка, який оприлюднений, вирок, який зачитує Кирєєв, не має ніякого змісту. Тому що не в світі, не в Україні ніхто не вірить ні в які анонсовані тут злочини. Саме тому ніхто не зможе, ні Янукович, ні Кирєєв, моє чесне ім'я принизити. Я працювала на користь України, працюю і буду працювати. Також хочу звернутися до мільйонів українців. Я прошу вас не бійтесь режиму. Якщо ви будете боятися, з вашим життям розправляться. Так само, як з Україною. Не треба боятися. Треба мужньо і сильно захищати Україну і своє життя. Жоден режим, як показують події останнього часу, не може витримати супротив народів, не може витримати, коли народ піднімається і захищає свою країну, свободу, демократію, право жити, працювати. Жоден диктатор такого не витримує. І тому я переконана, що Янукович, який зараз повернув годинник назад, повернув країну в 37-й рік, просто не розуміє, що диктатори жалюгідні і маленькі, порівняно з народами, з їх волею і з їх прагненням себе захищати. Я вірю в те, що не роки правити авторитарному режиму в Україні. Я думаю, що залишилося дуже мало часу, тому що українці вже не раз доводили, що вони цінують свободу,
цінують незалежність своєї держави, цінують своє право на самовизначення в своїй власній країні. І тому ніякі політичні репресії, ніякі політичні замовлення, ніякі політичні вироки не зможуть перешкодити Україні проходити процес становлення як демократичній європейській державі. Авторитарний режим, диктатура будуть усунуті найближчим часом. Я в це вірю і буду стояти саме за цю ідею, ідею демократичної, вільної, незалежної європейської України. І буду боротися стільки, скільки у мене буде сил і можливостей. Я думаю, що приговор, який сьогодні виголошує президент Янукович, насправді тільки додасть українцям сили і розуміння, що диктатури і режими самі не йдуть, їх треба усувати. І тому це не справа лише партії «Батьківщина» і не справа лише політиків. Це справа всього українського суспільства. І чесно кажучи, мені шкода Януковича. Він думає, що це він демонструє свою силу, він демонструє свою владу. Він думає, що оголошуючи такі політичні вироки, він себе позиціонує як сильного лідера. Насправді він себе принижує, він себе дискредитує і він себе викреслює з майбутнього і української історії, перспективи і з майбутнього демократичного світу. Саме Янукович чомусь вирішив, що разом з президентською посадою автоматично додається людині, яка займає цю посаду, авторитет, гідність, честь. Насправді автоматично це до президентської посади не додається. І шапку Мономаха не можна вкрасти як Андатрову шапку. Треба авторитет завойовувати своїми вчинками, своїми діями, справедливими рішеннями, розбудовою України, де себе громадяни почувають вільними. А здобувати шапку Мономаха такими методами, які абсолютно чітко всім світом ідентифіковані як політичні репресії, мені здається безглуздим. І тому сьогоднішній процес політичний, сьогоднішній замовний Януковичем вирок демонструє тільки слабкість його як президента, слабкість цієї влади, нездатність побудувати в Україні гармонію і солідарність. Це все їх слабкість. Вони бояться, і їх страх виплескується в таких вироках. А Кірєєв, він тут ніхто, так само, як і все правосуддя в Україні, вже немає ні самостійності, ні свого слова. Все це сьогодні керується однією людиною, і всі рішення, які приймають сьогодні суди по політичним справам, приймаються безпосередньо президентом Януковичем. Дорогі друзі, я відчуваю в собі сили, віру, наснагу, а саме головне – зобов'язання стояти на захисті України і українського народу. І від цього свого зобов'язання я нікуди не відійду. У мене нормальний стан здоров'я, і я абсолютно здатна до того, щоб боротися з тим режимом, які б вироки вони не оголошували. Є ще запитання, шановні друзі? Якщо немає, я дякую вам всім за сьогоднішню присутність. І хочу, щоб ви знали, що Україна обов'язково скине цей авторитарний режим на ближчий час. Мені тільки дуже шкода, що такими наміреними діями Янукович свідомо торпедує наближення України до Європейського Союзу. Всі ці вироки, всі ці політичні судові процеси не випадкові. Тому що на фоні проєвропейської риторики своїми діями він робить все для того, щоб унеможливити шлях України до Європи. Тобто сьогоднішній вирок я особисто розцінюю не тільки як позбавлення політичної опозиції, намагання позбавитися, а ще як свідомий зрив Януковичем підписання угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі. Він своїми діями заважає руху України до Європи. Я переконана, що треба зараз дізнатися.
і всім громадянам, і опозиції справжній, не фальшивій. Всім треба сьогодні відчути, що в наших руках сьогодні рішення, а не в руках ставлення до колегації, не в руках виходячи, тільки в руках громадян України. Тому я буду об'їжджатися в Україні, буду відповідати і буду робити все для того, щоб вони вийшли в цьому бою з владою переможцями. І щоб над їх життям так і знищалися. Що свобода ніколи ніким не дасть. Що вам потрібно боротися за себе, за свою родину. Якщо ви будете байдуже дивитися на те, як сьогодні справляються з вашим життям, визначений регламентом Кабінету Міністрів України, опанує після чого на власний розсуд називати прийняті рішення дорученнями прем'єр-міністра України. Навколо громадських доручення прем'єр-міністра України згідно вимог регламенту Кабінету Міністрів України мали оформлятися як офіційний документ організаційного розпорядчого характеру на спеціальному бланку. І ви це відчуваєте делегації НАК. А що стосується мене, будьте впевнені, я свою боротьбу не припиню, не припиню не на хвилину. Я буду з вами стільки, скільки вам буде це потрібно. І ми з вами обов'язково побудуємо країну для вас, для ваших дітей. Країна буде європейською, сильною, демократичною, вільною. І ваше життя буде справедливим і заможним. Але за це треба ще боротися. Я з вами так. Слава Україні! До всіх людей доброї волі, до всіх патріотів України, захистіть Україну від авторитаризму, від диктатури, від несвободи, від зубожіння, від несправедливості. Захистіть, об'єднавшись. Не опускайте руки, боріться, і авторитарний режим буде прибраний з України, але тільки вашими силами. Я з вами. І ніякий вирок мене не зупинить. Ми будемо боротися і захищати моє чесне ім'я в Європейському суді. І я переконана, що Європейський суд справ людини винесе законне правосудне рішення. А сьогодні цей суд, він просто продемонстрував, що в Україні після того, як була розтоптана Конституція, ваші права, ваші свободи, після того розтоптана правосуддя, і ніхто в Україні не може покладатися на ті суди, які сьогодні працюють. Немає правосуддя, і, на жаль, якщо ми не станемо на захист кожен свого життя і України, не буде і державності. Боріться. Зараз дуже важкі і дуже відповідальні моменти для України. Будьте разом, будьте сильними. Слава Україні! Головного управління з розслідування особливо важливих справ Генеральної прокуратури України Псюка Р.Д. Щодо